В общем, ребята, вирішила я з'їздити в Буковель. Щоб ніяких оцих обжираловок на все включено, ніякого алкоголя. Купити собі та друзям трав'яні чаї. Лагодити душевний стан. Гарсон, повтори. Беру з собою я лише книжки. Айне кляйне порося бігало по штраси. Повне перезавантаження. Обов'язково килимок для йоги. О, Мунтян Редісон. Наш. Ніякого алкоголя. Оздоровитися.